Продовжити графік курсування громадського транспорту мають у Черкасах. Відповідне доручення очільник міста Анатолій Бондаренко дав департаменту дорожньо-транспортної інфраструктури та екології. Про це посадовець повідомив на своїй сторінці в соціальній мережі Facebook. За його словами, це пов'язано зі скороченням тривалості комендантської години. Тепер вона діятиме з 0 годин до 4 ранку, тож деякі міські заклади зможуть працювати до більш пізнього часу, відповідно, щоб люди могли дістатися додому. Громадський транспорт має їздити довше. Про зміни в графіках буде повідомлено додатково на офіційному сайті Черкаської міської ради.